Ось так виглядає оновлене купе потягу Київ-Ужгород. З'явилася шторка. Підсвітка, ну, вночі працювала. Певно, вимикають на день. Зверху, напевно, Агат 05 датчик диму. Дзеркало поставили. І тут є навіть. Показує, чи вільний туалет. Розетка є. Звичайне, напевно, радіо, як і раніше. Так що, якщо брати матрас чорний, чорна подушка, навіть дорожка є. Заходити не буду, а там, якщо брати порівняння, то можна сказати, що взагалі фантастика. Все автоматично спрацьовують датчики. Так що відчувається прогрес в українській залізниці. Єдине, що ціна, якщо доїжджати зі Львова до Ужгорода, цей квиток коштує приблизно 107 гривень, це без постілі. Якщо брати ще постіль додатково, чай, то ще можна плюсувати. Після цього потягу ще один іде, і там дорожчі виходять квитки чомусь. Але нічого, можна подорожувати. В туалеті є мило, туалетний папір. Так що подорожуйте залізними дорогами України. Ось так виглядає ЖД вокзал Ужгорода. Сьогодні я тут проведу один день і повернусь назад до Львова. Такі в Ужгороді пам'ятники. То була свиня. Це макака. Ось так виглядає Ужгородська річка. Яка ось туди далі тече через центр міста. Ось так в Ужгороді можна пройти і вибрати собі книжку почитати. Наразі книжок немало.